Неділя Пасхи, Воскресіння Христове, Великдень, Йоанна 20:1-21-25. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла до гробниці ранесенько, як ще не розвиднулась. Аж бачить, камінь відкочено від гробниці. Отож біжить вона, прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив. Та й каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де покладено його». Пішов Петро за тим іншим учнем і приходять до гробниці. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим. Нахилившися, бачить, лежить полотнище, однак не ввійшов. Приходить тоді слідом за ним Симон Петро, і, ввійшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить, а й хустка, яка в нього на голові була. Лежала ж вона не з полотнищем, а згорнена збоку, на іншому місці. Тоді ввійшов і той інший учень, який першим був прийшов до гробниці, і побачив, і увірував. Вони б ще не знали писання, за яким мав він з мертвих воскреснути. Тож повернулися учні знов до себе. Марія ж стояла на дворі перед гробницею і плакала. А плачучи, нахилилась вона до гробу і бачить двох ангелів. У білім вони сидять, один у головах, другий у ногах, де лежало було тіло Ісусове. І кажуть вони їй: «Жінко, чого плачеш?» «Узяли мого Господа», – відказує їм вона, «і не відаю, де покладено його». Сказавши це, обернулась і бачить: Ісус там стоїть. Та не знала вона, що то Ісус. І каже їй Ісус: «Жінко, чого ж ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, гадавши, що це садівник, говорить йому: «Пане, коли ти забрав його, то повідай мені, куди ти його поклав, а я заберу його». Мовить до неї Ісус: «Маріє». А та обернулась та до нього по-єврейському: «Равуні», що у перекладі означає «учителю». А Ісус їй каже: «Не стримуй мене, не зійшов бо я ще до отця мого, але йди до моїх братів і повідай їм: іду я до отця мого і отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». І пішла Марія, щоб звістити учням: «Бачила я Господа, та що він це їй повідав». А як звечеріло, того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, бо страхались юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки і бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Промовивши це, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого! Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з 12, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи,
а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю. По 8 днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І входить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій!» І каже йому Ісус: «Ти побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не записано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А цієї записано, щоб увірували ви, що Ісус – Христос, Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Потому Ісус з'явив своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галилейської, сини Заведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте носіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули, та неспроможні були вже і витягнути їх. Така була там сила риби. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь!» Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу, бо був роздягнений, та й кинувся в море. А інші учні припливли човном, бо були неподалеку від землі, ліктів зо 200, та й притягнули сіті з рибою. Коли отже вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро і витягнув на землю сіті, повні великої риби, 153. І хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть наснідати». І ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці?» «Так, Господи», відрікає той йому, «ти знаєш, що люблю тебе». Тож мовить йому Ісус: «Паси мої ягнята». І знову, вдруге, каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» «Так, Господи», відказує йому, «ти знаєш, що я люблю тебе». І мовить Ісус йому:
паси мої вівці. І втретє йому каже: Симоне Йоне, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає: чи любиш мене? Той каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. І каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієш, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою-то смертю прославить Бога. І промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». І обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Тож, побачивши його Петро, каже Ісусові: «Господи, а цей що?» «Якщо я хочу, – відрікає йому Ісус, – щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною». Отож, розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не вмре отой учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так: якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Це той учень, який оце свідчить і який оце написав. І знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус. Та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Слово дня. Як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходив Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік. І врадувались учні, побачивши Господа. Христос воскрес! Подумай про це сьогодні. Псалом. Співайте Господеві нову пісню, бо Він учинив чуда. Його правиці, Його святе рамено дали Йому перемогу. Господь явив своє спасіння перед очима в народі. Явив Він свою справедливість. Згадав про свою милість і свою вірність супроти дому Ізраїля. Усі кінці землі побачили, як наш Бог спасає. Ликуйте перед Господом уся земля, радійте, веселіться, і псалми співайте. Псалми співайте Господеві на гуслах і голосом співу. Сурми під звуки рогу, ликуйте перед царем Господнім. Нехай заграє море та його повнота, світ і його мешканці. Ріки нехай у долоні плещуть, разом нехай ликують гори перед Господом, бо Він іде судити землю, судитиме по справедливості всесвіт, по правоті народи. Псалом 98:1-9. Багаті і убогі разом ликуйте, стримані і недбалі, день цей ваш шануйте, хто постав і хто не постав, возрадуйтеся днес, щедра трапеза уготована, насолоджуйтеся всі, телець великий, ніхто не вийде голодний, всі втішайтеся бенкетом віри, всі
Прищастіться багатством благости. Ніхто хай не оплакує убожство, бо з'явилося спільне царство. Ніхто хай не побивається над падіннями, бо ж прощення з гробу, як сонце засяяло. Ніхто хай не боїться смерти, звільнила бо на смерть Спасителя. Христос воскрес! Аминь.